Наша знімальна група буквально кілька годин тому побачила, як у Ківерцівському лісі поночі рубають дуб. Про те, що над дорогою лежать свіжо спилені колоди, нас повідомив місцевий пенсіонер. Ми приїхали у розпал роботи. Відзначимо, що дерево позначене цифрою 10. Ми стоїмо посеред лісу на автодорозі з Ківерець на село Будячів, буквально за 3 кілометри від Ківерець. Ми тут серед ночі на гарячому застали чорних лісорубів, які якраз щойно зрубали ось цей величезний дуб. Коли ми прибули на місце події, ми почули, як у глибині лісу працює пилка, і почули, як валиться ще одне дерево. Також тут були присутні кілька чоловіків, але вони від нас утекли в глиб лісу і лишили на місці свій мотоцикл. Наразі ми викликали правоохоронців і чекаємо на приїзд поліції. А скажіть, будь ласка, що ви думаєте за це дерево? Як воно зрубано? Чого на ньому нового? Зрізаний дуб, звідки я можу знати? Я не лісник, я не можу вам повідомити. А ви можете сказати, там, закону чи незакону? Я не можу цього повідомити, я цього не знаю. Приїде слідчий оперативний, буде виясняти, вирішувати питання. Чого воно зрізане, як воно зрізане, на яких законних чи незаконних підставах. Я цього не можу повідомити вам. Я цього не знаю. Це багато. Не лісгос, це не державний, це частний лісгос, який набиває собі кармани. Оце, що покрали тут, от там ще покрали, з тієї сторони лісу. Щоб ви поїхали, подивилися, там все вирізано, одні пеньки. Перегрузка на перехрестку. А якщо повністю взяти по району, то дуже багато таких випадків, які дуби крадуть, отакі, як ви бачите, як ви сьогодні зафіксували.